Офіційне працевлаштування гарантоване Конституцією України право кожного громадянина на працю. Саме трудовий договір дає можливість здійснювати захист своїх трудових прав у разі невиплати або затримки заробітної плати, а також інших порушень трудового законодавства з боку роботодавця. Такі переваги легальної праці закарпатцям добре відомі. Стажу нема, ну як? Ну то невигідно по-любому. Так на роботі немає. Ну як, лікаряни тобі не заплатять, у відпустку не можна піти. Ну як, то не добре так робити. Магазини беруть нелегально працювати. Да. Я знакомий, які так працюють. Ну як, ну ти мусиш платити за себе податки, щоб потім мати пенсію, правильно? Щоб мати якийсь соцпакет, якийсь соцзахист. Кому так зручно працювати, або якісь має проблеми з документами. Ну я думаю, що із-за того, ну я не знаю. Або більша зарплата просто, якщо робить неофіційно. А офіційно там, ну, допустимо, у нього 5 тисяч, да, там із 5 тисяч 20% оподатковується. Може він не хоче податки платити в казну. Дякувати Богу. Я працювала завжди в державній установці. Мені вже 70 років, мені вже нічого. Та нерідко нелегальна праця влаштовує як роботодавця, так і самого працівника. То я працювала все теж нелегально. Ну, мене поважали, платили гроші. Ну, я недовго робила. Знаєте, якщо хороша робота, платить хазяїн, то чого не робити? У 2020-му у Держпраці посилили боротьбу з нелегальною зайнятістю. За дорученням прем'єра Гончарука наразі проводиться широка кампанія інспекційного характеру щодо виявлення прихованих трудових відносин. Наприкінці грудня 2019-го уряд вніс зміни до порядку здійснення державного контролю за додержанням законодавства про працю, затверджений відповідною постановою. Так, з 21 до 31 січня тривала інформаційна роз'яснювальна робота з роботодавцями. До 7 лютого зібрану інформацію аналізували, а вже після цього розпочали інспекцію. За результатом роботи у січні місяці було зареєстровано 7 тисяч нових найманих працівників. Тобто це досить хороший результат до області. Із них третя частина – це наймані працівники, яких оформили приватні підприємці. Під час інспекції знайшлись і несвідомі роботодавці. Десь приблизно 10 роботодавців вже запроваджена справа про фінансові санкції, справи про адмінправопорушення, там виявлено близько 12 неоформлених працівників. Ну і акція зараз ще не завершена, вона буде продовжуватися до 21 лютого. Якщо інспектор праці виявляє нелегального працівника, він вживає заходи щодо притягнення винних осіб до відповідальності. Однак, якщо перевірки цього року посилились, штрафи за приховані трудові відносини стали меншими. Зміни внесені в статтю 265 Кодексу законів про працю України, яка передбачає фінансові санкції за приховані трудові відносини. І от наразі фінансова санкція зменшена з 30 мінімальних заробітних плат до 10 мінімальних заробітних плат за одного неоформленого працівника. При цьому, якщо це підприємці, які працюють на єдиному податку першої, другої або третьої групи, то вони на перший раз обмежуються попередженням. У разі, якщо роботодавець використовує найману працю особи, допускає її до робочого місця, однак відмовляється укласти трудовий договір, потрібно звернутися до територіального органу Державної служби України з питань праці. У разі, якщо ви погоджуєтеся на роботу без оформлення трудових відносин, ви дуже втрачаєте багато соціальних пільг, гарантій і так далі від законодавства. Тобто ви не захищені в разі якогось нещасного випадку і так далі, дуже багато втрачаються виплати, які передбачені законодавством, ну і ваше майбутнє, тобто пенсія і так далі. Щоб запобігти нелегальному працевлаштуванню, протягом року будуть проводити багато інспекційних заходів. Які ще зміни відбудуться в трудовому законодавстві, буде відомо лише після прийняття нового трудового кодексу.